Вітаю! Минулий рік запам'ятався політичними змінами, новими призначеннями, новими викликами пандемії. Втім, дещо залишається незмінним. Це наївність, дурість та невдачі окремих порушників закону, які прославилися в лапках через свої безглузді дії на всю Україну. Далі розповім кілька найяскравіших історій минулого року, які запам'яталися особисто мені. Розділив я їх умовно на три категорії. Це злочинці-невдахи, порушники на дорогах та просто неадеквати, як вони є. Почну з історії, що трапилася в Донецькій області, адже вона об'єднує умовно всі ці три категорії. Таксист виїхав на виклик, все було досить типово, проте за деякий час пасажир дістав ніж та змусив таксиста поступитися йому місцем водія. Втім, наскільки великим було бажання чоловіка покататися, напевно, настільки малі в нього навички водіння, тож за кількасот метрів таксі втрапило в ДТП. Їхали, коротше, потім я скорость придавив. Придавил скорость, там километров 120, наверное, или 110. Ну, я не видел. И в повороте меня закинуло, короче, на другую. Короче, закинуло и нас перевернуло. Власник таксі вибрався з машини і зміг добігти до найближчої заправної станції, звідки і викликав поліцію. Любителя покататися затримали за кілька годин. Ним виявився 18-річний мешканець міста Балаклія Харківської області, раніше судимий за угон. Поліцейськими було розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статтею 289 Кримінального кодексу України. Тепер до цього кримінального послужного списку додасться ще одне – викрадення машини, до цього ще й погроза водію, а все це тягне на звинувачення, що можуть обернутися 12 роками за ґратами. Наступна історія з циклу «Якби не побачив, не повірив би, що таке можливе». Вона в мене в категорії «Просто безглуздих вчинків». Сталася історія в Луцьку. Під час типового патрулювання поліцейські стали свідками зовсім нетипової картини. Вони їхали проспектом Перемоги і побачили наступну картину. Погляньте і ви. Все це зняв реєстратор в машині. Не зовсім зрозуміло, але іскри, які привернули увагу поліцейських, виривалися з-під диску «Болгарки», якою місцевий пиляв дорожній знак. Судячи з відео, пиляв чоловік знак, який сигналізує про місце парковки. Таблички знизу не видно, втім підозрюю, що вона там сигналізує про те, що парковка не безкоштовна. І, ймовірно, саме це хотів змінити чоловік. Втім, знак спиляти він встиг, а от втекти від патрульних – ні. І чоловіка, і електроінструменти знак передали в руки слідчих. Вони і оформили подію. Далі, зізнаюся, моя улюблена історія з рубрики «Буває таке» в цьому році. Сталася вона у Львові. Поліцейські отримали інформацію, що на одній з вулиць поруч з магазином з казковою назвою «Рукавичка» ймовірно п'яний водій «Жигулів» намагається кудись поїхати. Патруль встиг до того, як чоловік кудись поїхав, втім далі діалог і відеокласики абсурдних фільмів. Що, де, куди, чому, а головне – для чого. Ось що сталося, коли патрульний попросив дати чоловіка посвідчення водія. З документами все в порядку у вас? Давайте подивимося ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, страховий поліс. Що це таке? Пануй. Що ви туди даєте мені? Кобасу? Для чого мені ваша кобаса? Я вам казав посвідчення водія. Посвідчення. Як ви, попутали посвідчення з ковбасою, пане водій? Диво. Тут одразу в голову мені прийшло кілька аналогій. Згадаю дві. Одна з мультика, трошки змінене. Вуса, лапи і ковбаса. Ось мої документи. Ну і інша приказка відома українцям, що краща риба – то ковбаса. Водій же вирішив, що, мабуть, і м'ясний продукт кращий за посвідчення, адже наполегливо продовжував тицяти патрульним ковбасу замість документів. Це не документи, знов ковбаса. Алкоголь вживали? Ні. Не вживали. Тест пройдете? Ні. Точно не пройдете? Якщо не вживали, воно… А то коронавірус не можна. Трубка герметично закрита, ніхто до неї не торкається, крім вас. Ми взагалі там не їхали. А, ви не їхали? Я зрозумів. І взагалі, дійсно, краще не скажеш. Хоча водій, апелюючи до карантинних обмежень і коронавірусу, відмовився дути в драгер, та на нього все одно склали протокол за нетверезе кермування. Далі переходимо до, так би мовити, більш типових, якщо можна взагалі так сказати про випуск «Бувай таке», ситуацій. Вона із рубрики «Курйози на дорогах». Епічна за своїм збігом обставин ДТП сталася в Сумах. Тут, що називається, нагорода знайшла свого героя, чоловік буквально сам приїхав за покаранням до поліції. Як розповідають правоохоронці, вони вночі трудилися на благо українців, сумлінно працювали у відділку, коли почули гучний гуркіт на вулиці. Звісно, вийшли перевірити і побачили, що в паркан відділку влетів легковик «Рено». А, так катаємося. Домой їхали. Плохо навіло автомобіль. Первомайський райвідділ остановив автомобіль, вірніше ворота. Ніхто в ДТП не постраждав і далі б можна було жартувати на цю тему, однак факт в тому, що водій Рено за кермом був дуже п'яний, хоча він переконував, що причина ДТП у відмові гальм. Розбірки тривали до самого ранку, врешті водія перевірили, і вміст алкоголю в крові був перевищений в 10 разів. Де офіційно працюєте? Ніде взагалі, безробітний, бродяга, по житті. На чоловіка склали кілька протоколів, а машину порушника забрали на штрафмайданчик. Далі розповім про курйоз на дорозі, втім мушу зазначити, що все могло завершитися вкрай трагічно. Це відео до свого річного топу я включив з двох причин. Перша – це, власне, сама унікальність відео, і друга – це те, що воно повчальне і натякає нам, що коли ти за кермом, порад від пасажира, якщо це не порада не порушувати правила, краще не слухати. Отже, перетин Одеської траси під Києвом в районі селища Гатне. На перехресті не працює світлофор, машина з реєстратором виїжджає з другорядної на головну. І тут пасажирка вирішує дати підсказку водію. Ну давай потихонечку. Да подожди, какой потихонечку, машина едет. А я тебе за шо? Боже, Артур. А я тебе за шо говорю? А ты говоришь потихонечку едь. Куда едь? За Шуля. А я тебе за що? Ти розумієш, о чому я? Бачите, якщо б водій послухав свою супутницю, учасників аварії, підозрюю, було б більше. До слова, якщо б зустрічна Ауді також почекала і пропустила ВАЗ, який рухався головною, ДТП взагалі не було б. Наступна історія, яка мене вразила в цьому році, теж із циклу ДТП. Втім, тут можна додати такі теги, як нахабність, грубість, ну і вигадливість все-таки. Сталася подія на Львівщині, почалася вона досить типово. У місті Рудки патрульні зупинили водія, запідозрили, що той нетверезий, за стандартною процедурою запропонували пройти тест на драгері. А далі почалося дійство. Водій, замість того, аби погодитися або ж відмовитися від проходження тесту на алкоголь, пішов у наступ. Всім нам добре відома фраза, що найкращий захист – то напад, і, схоже, чоловік саме так і вирішив вчинити. Він сам почав звинувачувати поліцейських в тому, що це вони п'яні. Два поліцейських в стані алкогольного сп'яніння чуть не переїхали. От проходжих людей дзвонили на гарячу лінію 102, чекаємо відповіді, їдуть і не можуть ніяк заїхати. Оцей поліцейський в стані алкогольного сп'яніння, він, можна сказати, ледве язиком перебирає. Далі більше. Чоловік обдзвонив своїх друзів і на місце зупинки прийшов цілий мітинг на підтримку зупиненого водія ВАЗ. І що ви думаєте, так як на лінію 102 дійсно надійшла заява про те, що патрульні п'яні, поліцейські змушені були пройти тест на драгері. Він показав, що правоохоронці тверезі, а от щодо водія залишилися питання, так як кермувальник так і не погодився пройти тест на алкоголь, на нього склали протокол, а як ми неодноразово вже говорили, це по суті те саме, що визнати себе винним. З юридичної точки зору це звинувачення різні, втім покарання теж саме. Далі новина чисто із рубрики «Неадеквати, як вони є». Герой цієї історії прославив себе не тільки на рідне місто, а й на всю Україну. Якщо таку відомість, звісно, можна назвати славою. Сталося ж все в Одесі, в одному з місцевих магазинів. Туди зайшов чоловік дуже нетверезий, взяв щось з полиці, а коли прийшов час платити, замість грошей зняв штани з трусами і спробував розрахуватися тим, з чим народився. Втім, касир таку купюру в лапках брати не захотіла, натомість звернулася до охорони. Втім, навіть їх поява чоловіка не збентежила, і він і далі продовжив демонструвати всім свою, так би мовити, платіжну спроможність. Вся Одесса увидит. Давай. Нет, твое дело. А как ты называл, Мишаня? Like Легащика, Дерека. Девушка, у вас есть какие-то перчатки? А ось це вірно, гроші бувають брудні і невідомо де вони бували, тому безпека перш за все. Врешті спонтанно ексгібіціоніста одягнули і вигнали з магазину без покупок. І у фіналі мого річного огляду хочу згадати трохи романтичну, трохи дивну і точно нетривіальну історію зі Львова. Тут поліцейські отримали виклик від місцевого жителя. Чоловік скаржився на власну дружину, втім звернення було не про домашнє насильство. Такі поліцейські, до слова, отримують і від чоловіків досить регулярно. Львів'янин скаржився на те, що дружина не хоче займатися з ним коханням. Виклав він це в дуже, як на мене, кумедному повідомленні. Ось воно, в планшеті поліції. Заявника пограбувала жінка. Жінка краде кохання. Жінка відмовляється займатися сексом. Заявник боїться до неї наближатися, щоб не звинуватили у сексуальному домаганні. Просить скерувати дві високі поліни. Які дві високі поліни, яке кохання краде? Поет, прозаїк, комік-драматург. По-іншому не скажеш. Патрульні все ж виїхали, втім на місці все було спокійно. В кінці хочу сказати, що злодії-невдахи кримінального світу не завжди невдахи для мене. Завдяки цим персонажам я маю можливість розповідати вам курйозні, дивні та нетипові історії, що сталися в Україні щодня. Ми стаємо свідками лише малого відсотка з них, і що ще можна сказати у фіналі, який висновок я зробив для себе. Злодії не завжди розумні, поліцейських можна не тільки лаяти, а наш народ завжди дасть привід на щось подивитись і з подивом сказати «Так, бувай таке».